It's an English BTNL. Open, please, our books, page 38. Сторіночка 38, lesson 6, урок 6. Task 1. Завдання перше. Listen about other children's rooms and compare them with your room. Послухай про дитячі кімнати і, будь ласка, порівняй їх зі своєю кімнатою. Прослухаємо. David's room is tidy. There is a bed on the left, there is a wardrobe on the right, and a desk under the window. There are a lot of drawings on the wall. Dogs, footballers, aeroplanes, and a girl. Pam's room is small. There is a big bookcase on the left, a sofa under the window, and a big desk in the corner. There is a computer on the desk. There are a lot of CDs and computer games on the desk, too. Mia's room is very special. Everything in the room is pink. There is a pink carpet in the middle of the room. There is a pink bed on the left and a pink shelf on the right. There are 10 Barbie dolls on the shelf. There are pink curtains on the window. Daria's room is untidy. He shares his room with a younger brother. There are a lot of toys on the bunk bed and a lot of toys on the floor. There is a poster on the wall and a big book about dogs on the shelf. Ну що ж, ми з вами прослухали, тепер давайте опрацюємо, відкриваємо палітурку нашого підручника і знаходимо повністю аудіоскрипт. Отже, на палітурці знаходимо Unit 2, тема 2, Lesson 6, урок 6, Task 1. Завдання перше. Отже, David's room is tidy. Кімната Девіда охайна. There is a bed on the left. Ліжко ліворуч. There is a wardrobe on the right. Шафа праворуч. And a desk under the window. Стіл під вікном. There are a lot of drawings on the wall. Багато малюнків на стіні. Dogs, footballers, aeroplanes and a girl. Собаки, футболісти, літаки і дівчата. Pam's room is small. Кімната Пем маленька. There is a big bookcase on the left. Велика книжкова шафа ліворуч. A sofa under the window and a big desk in the corner. Диван під вікном і великий стіл в кутку. There is a computer on the desk. Комп'ютер на столі. There are a lot of CDs and computer games on the desk too. Багато сидить дисків і комп'ютерних ігор на столі. Mia's room is very special. Кімната Мії дуже особлива. Everything is in the room is pink. Все в кімнаті рожеве. There is a pink carpet in the middle of the room. Є рожевий килим посередині кімнати. There is a pink bed on the left. Рожеве ліжко ліворуч and a pink shelf on the right. І рожева полиця праворуч. There are 10 Barbie dolls on the shelf. 10 ляльок Барбі на полиці. There are pink curtains on the window. Рожеві штори на вікнах. Dario's room is untidy. Кімната Даріо, вона untidy, брудна, неохайна. Він ділить свою кімнату з молодшим братом. There are a lot of toys on the bunk bed and a lot of toys on the floor. Багато іграшок на двохповерховому ліжку і багато іграшків на підлозі. There is a poster on the wall and a big book about dogs on the shelf. Плакат на стіні і велика книга про dogs, собак на полиці.
Task two – завдання друге. Ask and answer in pairs. Задай запитання і дай відповідь в парах. Ми щойно опрацювали перше завдання, тепер давайте дамо відповідь на друге. Is Dario's room tidy? Кімната Даріо, вона охайна? Пригадайте і дайте відповідь на запитання. Is there a sofa in Pam's room? Є диван в кімнаті Пем? Is there a wardrobe in David's room? Є шафа в кімнаті Девіда. Are there many dolls in Mia's room? Багато ляльок в кімнаті Мії. Are there any dolls in Pam's room? Є якісь ляльки в кімнаті Пем? Are there curtains in Mia's room? Є штори в кімнаті Мії. Спробуйте дати відповіді на ці запитання. Task 3. Say if the sentences are true or false. Скажи, якщо речення є правда чи неправда. Отже, знову ж таки, ці всі речення будуть стосуватися нашої першої управи. Ви, я вам допоможу прочитати і перекласти, а ви мені самі дасте відповідь. True or false? Правда чи неправда? Якщо не пам'ятаєте, можете підглянути на в палітурку підручника. There is a wardrobe in Pam's room. Є шафа в кімнаті Пем. True or false? There is just one book on Dario's shelf. Лише одна книга в полиці Даріо. True or false? There is a carpet in Mia's room. Є килим в кімнаті Мії. There is a desk in David's room. Є стіл в кімнаті Девіда. There are a lot of CDs in Dario's room. Багато CD-дисків в кімнаті Даріо. There are a lot of drawings in David's room. Багато малюнків в кімнаті Девіда. Будь ласка, самостійно визначте true or false. А тепер звертаємо увагу на правила. Смайлик нам показує пальчиком своїм і говорить: «Look, подивись!» Ми не тільки дивимося, але ще й запам'ятовуємо. А запам'ятати ми маємо з вами відмінювання прикметників. Відмінювання прикметників ще й маємо розглянути порівняння. Подивіться, big – великий. Якщо мені треба сказати більший, до big я маю додати суфікс er. І якщо наш прикметник з вами односкладовий з короткою голосною всередині слова, то остання приголосна подвоюється при відмінюванні. У нас літера G – big. Коротка голосна всередині слова, тому я подвоюю G – big. Small – маленький, менший, smaller. Long – довгий, longe – довший. Short – короткий, коротший, shorte. Якщо в нас є з вами порівняння. My room is smaller than my brother's room. Моя кімната менша, ніж кімната мого брата. Ви бачите, than іде порівняння двох кімнат. My flat is bigger than my friend's flat. Моя квартира більша, ніж квартира мого друга. This kitchen is darker than that one. Ця кухня темніша, ніж інша. The pink carpet is softer than the green one. Рожевий килим м'якший, ніж зелений. My sister's room is lighter than my room. Кімната моєї сестрички світліша, ніж моя кімната. Отже, де є порівняння than, ми з вами відмінюємо прикметник, додаючи до нього суфікс er. Якщо наш прикметник односкладовий з короткою голосною всередині слова, останню приголосну в ньому ми подвоюємо. Запам'ятайте, будь ласка.
Task 4. Завдання четверте. Зараз ви маєте попрацювати в своїх зошитках. Complete. Склади. My room is smaller than. Моя кімната менша, ніж. Будь ласка, маєте приклад, допишіть сюди. Можете дописати my sister's room. Кімната, наприклад, моєї сестри. Then my parents' room. Або кімната моїх батьків. My room is lighter than. Моя кімната світліша, ніж. My sister's room. My parents' room. My brother's room. The carpet is in my room is. Килим в моїй кімнаті є. І, будь ласка, доповніть речення. Використовуйте наш зразочок. Task 5. Play the game. Пограй в гру. Дуже цікава гра, до речі. Draw a picture of a room. Намалюйте кімнату, малюнок кімнати. Don't show it to your partner. Не показуй її своєму партнерові. Describe the room to your partner, for example. Опиши кімнату своєму партнеру, наприклад. Ви намалювали і описуєте, йому не показуєте. There is a table on the right. Тобто, стіл праворуч. He, she must draw a picture on the, that room too. Він або вона мусять намалювати малюнок цієї кімнати також. Compare the pictures. Потім ви маєте порівняти свої малюночки. Буде дуже цікаво, які ж кольори використає ваш партнер і де саме чи правильно намалює предмети. Переходимо до робочого зошита. Page 31. Сторіночка 31. Lesson 6. Урок 6. Task 1. Listen about children's rooms in task 1 on page 38 in your book. Complete the sentences. Знову ж таки, прослухайте про дитячі кімнати. Завдання перше на сторінці 38 вашого підручника і складіть речення. Звичайно, ви можете скористатися, це моя підказка вам така, в книжці «Завдання на палітурці», де ми з вами читали, опрацьовували. Там все це є. Наприклад, дивимося на фото дитини. Це Девід. Отже, David's room is tidy. There is a bed on the left. There is a wardrobe on the right. There is a desk under the window. It's a Pam. Pam's room is small. There is a big bookcase on the left. There is a big desk in the corner. Ви далі теж можете палітуркою скористатися, прочитати знову ж таки про двох дітей і доповнити речення самостійно. Task 2. Underline the sentences which are true about you. Підкресли речення, які є правдивими для тебе. Отже, в кожного з вас підкреслене має бути лише те, що відповідає тільки вам. I live in a flat. Я живу в квартирі, я живу в будинку. Підкресліть, будь ласка, те, що вам підходить. Я ділю мою кімнату з моїм братом, сестричкою. Я один в моїй кімнаті. Підкресліть. Моя кімната охайна. Моя кімната не дуже охайна. Підкресліть, не соромтеся, підкреслюйте правду. My mom gets upset when she sees my room. Моя мама засмучується, коли бачить мою кімнату. Моя мама ніколи не засмучується через мою кімнату. I tidy up my room every week. Я прибираю мою кімнату кожен тиждень. Я прибираю мою кімнату лише, коли моя мама скаже мені про це. Отже, підкреслюйте ті відповіді, що відповідають саме вам. На цьому ми завершуємо наш 6-й урок. Зустрічаємося на 7-му уроці. Я чекаю вас. Goodbye!